Друзі, змусити людину сміятися – це доволі складне завдання, особливо для жартівників-початківців. Сьогодні у студії «Файного ранку» говоримо, що ж таке стендап по-тернопільськи. Товариство, вже вчора ми відзначали у Тернополі 2 роки стендапу у Тернополі. У нас є організатор, зокрема, цього дійства Марія Юрчак стендапу Тернополі, а також учасниця та переможниця тернопільського стендапу Христина Чайка. Вона також є ведучою коміком, учасницею команди «Сідаун», резиденткою Львівського стендап-клубу. Доброго ранку. Друзі, отож, розкажіть загалом про явище стендапу у Тернополі. Воно вже триває 2 роки. Ми бачимо досить великого поширення. Воно вже набуло серед мешканців міста, серед гостей, серед туристів. Розкажіть, що все починалося і, зокрема, як все виглядає. Мені здається, що навіть деякі працівники нашого телеканалу брали в ньому участь. Якщо мені зраджує пам'ять, Марія, тобі слово. Ну, це був не я. Ну, я розумію, просто, мабуть, на жаль, ще зарплати не такі, тому люди хочуть заробити 1000 гривень у нас на стендапі. Всіма силами стараються зробити. Призовий фонд 1000 гривень. Так, так, призовий фонд 1000 гривень. Тобто все почалося 1 квітня. Ми думали, що так пожартуємо і все, але ні, затягнуло кожного місяця, вже 2 роки. Щомісяця? Так, це проводимо. І ми насправді були не першими, але на такій регулярній основі я з колегою ведучим Тарасом Миколаєвичем проводимо цей стендап. А Христина, ми дуже раді, є зірка тернопільського стендапу, вона тернополянка, хоча її гарно дуже пригріли у Львові. Привіт! Привіт! Христина, розкажи про те, які твої були перші спроби у цьому жанрі, у жанрі стендапу і, можливо, не знаю, такі поради своєрідні стендаперам-початківцям, як побороти хвилювання, навіть якщо ти знаєш дуже класні жарти, от як позбутися цього? Так виявилося, що мій перший виступ якраз був на нашій платформі в Тернополі, і мені зразу пощастило, я зразу виграла 1000 гривень. Так, і потім я почала їздити вже по всій Західній Україні, почала виступати у Львові, потім Чернівці, Ужгород, Мукачево. І так мене потім пригріли в Stand-up Battle Club, зараз його є резидентом, представником. І що я можу сказати початківцям, щоб... Не хвилюватися, щоб максимально розсвітити. Це я зараз маю не хвилюватися. Не переживати і говорити завжди правду, і бути собою, бо в тебе є коефіцієнт довіри від глядача. І це найкращий вибір буде так. Ну дивися, ми зараз от з тобою спілкуємося безпосередньо. Ну, я особисто не бачив, я думаю, Іра також не бачила твого виступу, але от твій от головний аспект, твоя головна от родзинка, так, коли ти виходиш. От як створити своє амплуа таким, щоб ти відрізнялася від інших, але таким чином і захопила з собою аудиторію? Знаєте, цим коміки всі відрізняються, хтось може бути якийсь альтернативний, він такий девакуватий. А чим чіпляю я люблю це бути щирою. Це Христина вжила гарне слово, бо коміки говорять інше слово. Девакуватий. Я люблю бути щирою. От, я люблю, коли люди мені вірять, це головне. Коли вони мені співчувають, розділяють зі мною якусь біль, коли я їх вивожу з якоїсь зони комфорту. Ну, Христя завжди розповідає історії про себе, про своє життя, про свої стосунки. Так. І цим, звичайно, яких в мене не було. Так, цим їх чіпляє, розумієте? От. І в нас взагалі є специфіка гумору, бо в Тернополі насправді полюбляють дуже такий побутовий гумор, коли розказують такі ситуації з життя, от те, що там на селі трапилося. От, справді, нас мало жартують про політику на нашому стендапі. Так обережно там про якісь такі альтернативні речі говорять там. Але це специфіка кожного регіону. Як нам кажуть коміки, бо приїжджають до нас з цієї Західної України, із Кривого Рогу, із Києва, із Бреста, з Білорусі. Насправді, призовий фонд у 1000 гривень – це така приємна мотивація, так? Хто в складі журі, хто оцінює тих людей і потім вирішує тому чи іншому віддати приз? Ну, коли Христя не виграла, то подумала, що якісь баклани сидять, але взагалі-то ми запрошуємо… Так і сказали, це цитата була. Ну ні, це читай думки. Ми запрошуємо щоразу, стараємося інших людей запрошувати. Це ведучі, це люди, які мають, розуміють сенс в публічному виступі. Це коміки колишні, каменщики і теперішні теж, от у такому плані. Ну, в нас в Тернополі саме наша фішка, що в нас визначають якісь коміки. Бо в багатьох містах це вибирає глядач, а глядач деколи не дуже адекватний. По-всякому буває. Або там син групи підтримки в когось, так? У нас цей момент виключений, в принципі, люди незалежні, так. Тому що ніхто ніколи не ображався там на наш вибір, тим більше, що
Насправді це найголовніша мотивація для коміків. Ми самі зробили опитування, щоб з'ясувати, то всі сказали, що найкраще це та атмосфера, яку ми створюємо, і та тусовка, в яку ти потрапляєш. Як Христя, чи як, наприклад, ще один тернопільський комік Вадим Ковалик, який теж у нас дебютував, і зараз він просто сьогодні не прийшов. Знаєте, чому це зараз не прийшла? Сьогодні не прийшла. Вона сказала, я їду до Львова виступати, вибачте. Це явище зараз набуло великого поширення в Україні. Чим розкажи, це в тебе, в принципі, як хобі, чи воно може в майбутньому перерости в професію? У нас вчора, як показали результати екзит-полів, імовірно, шостим президентом буде колишній комік, так? Я знала, що ти це скажеш. Це не було підтасовано в будь-якому випадку. Ми дійсно, вчора дійсно було 2 роки стендапу у Тернополі. Якщо так запитуєш, то Христя планує стати міністром спорту. Це. Культури. Спорт і культура. Якщо, зрештою, говорити про сам стендап-виступ, він ділиться на якісь певні етапи? Є якась послідовність? Тобто є, можливо, момент імпровізації, чи всі жарти попередньо підготовлені? І який хронометраж? Знову ж таки, на кожній платформі воно йде по-різному, і завжди стендап – це є імпровізація, це йде, ти розмовляєш з залом, інакше буде не так смішно. Ти мусиш когось зачепити. Тобто ти на ходу видумуєш якісь певні... Імпровізація – це дуже важко, це вже потім комік з часом. Я тільки вже останні півроку пробую говорити з глядачами, власне, де вони працюють і пробувати жартувати, так то. Це ризик. Як загалом проходять етап, я так розумію, є якась етапність самого стендапу, які умови? І фінал, якісь такі моменти. Якісь батли в тому форматі, який ми обрали, коміки мають 7-10 хвилин на свій виступ, і кожен вирішує на власний розсуд, як ними скористатися, хтось приходить з заготовленим матеріалом, який вже він десь опробував і знає, що глядачі на нього добре реагують, хтось просто починає імпровізувати, спілкуватися з глядачами, ми не знаємо, в що це виліться. І в кінці підбиваємо підсумки переможців. Але, наприклад, вчора в нас був інший формат заходу, коли ми запросили виключно переможців наших стендапу. Всі мали безліміт часу, так, і просто виступали, жартували, розважали публіку. Христю, я знаю, що ти просила, щоб тебе не просити нічого сьогодні, не виступати. Але нічого, не в того чоловіка ти це попросила. Так, але це ж буду не я, якщо я на ефірі, перед ефіром скажу так, а в ефірі тобі не підсуну свиню. Я не бачу, це свиня, де свиня? Вона там за диванчиком. Уявлю, просто рік свині. Так, рік свині тим паче. Отож, тут все логічно. Можеш імпровізувати? Не знаю. В мене пом'ята сорочка сьогодні. На ефірі вже годину 50, я в пом'яті сорочці веду ефір. В'є. Ми навіть би не помітили, якби ти не сказав. Можеш щось імпровізувати зараз? Давай, Юра, розклади вітер про Хрест, я не розумію, що це завжди питається. Це насправді доволі, мабуть, складнувато, тому що ранкова пора, так, можливо, Христина ще не зовсім прокинулася, ми будемо трішечки лояльними. Я в свою чергу хочу запитати Хрестю. Вчора була вербна неділя, і ти була в Захристі, а що ти сьогодні скажеш Христі? Молодець. В кожній якійсь сфері є в людини свої конкуренти. Ти можеш назвати своїх конкурентів стендапу? От кого ти хочеш перемогти 100% на якомусь виступі? Кожного разу всіх. Крута позиція. Дуже багато, часто хлопці говорять, що жіночого гумору немає. Ага. І ми серед жіночої тусовки дуже пишаємось собою, коли вони кажуть, що дівчата виграють, навіть і без жартів. Але насправді ми смішні. Ну, напевно, не дивлячись на мою імпровізацію. Я от ти сказала на початку нашої розмови про те, що тебе львів'яни пригріли, чому в Львові так добре? І, ну, там, резидентка Сідаун, та? Ні, Стенда Батаклаб. Сідаун – це моя гумористична збірна, на якої ми граємо на Лізі сміху. Ну, там просто є діючі клуби, там є Львів Сіті Стендап, є Стенда Батаклаб. І я живу у Львові, навчаюсь там. Там теж виступала. Так як в Тернополі не було діючого клубу тоді, і там запросили стати резидентом. Ну просто чайки мігрують чи птахи. Ну, я могла бути десь на Одесі, біля моря, але... Розкажи, та попереду, так. Фактично, якими от критеріями, фактично, коли ти почала стендапу, твоя головна мета, наприклад, потрапити в Ліву сміху, чи потрапити, не знаю, на якесь інше телевізійне шоу, де ти будеш, от, мати, не знаю, виступати, мати свій квартал, наприклад, ще щось. Коли я перший раз прийшла виступити, я навіть не могла подумати, що наскільки сильно затягне, і я настільки закохаюся в це все, в цю атмосферу, в ці всі організаційні штучки.
Це кльово. Це кайф. От. Я хотіла додати, що стендап – це особливий вид гумору, так? Це не там не шоу золотого гусака, чи якось, не знаю, сказати. Люди говорять про свої проблеми. Це дуже часто не такий терапевтичний момент. Ну, туди не зазвичай не тільки заради розваги приходять, не тільки покрасуватися, а виговоритися насправді. І гумор – це універсальна річ, якої нам зараз насправді бракує. За результатами виборів нам насправді всім бракує почуття гумору, щоб сприймати це якось з позитивом, виносити якесь саркастичне, юмористичне зерно і з посмішкою до ближнього свого відноситися. Тому рекомендую всім приходити на стендап або спробувати себе в цій ролі, бо це дозволяє по-іншому подивитися на ситуацію завжди. А ви початківці втопите чи якось підтримуєте? Ну, як відбувається? Навпаки, не приходить якась людина, просто хоче взяти участь у стендапі? Саме ми для того якраз і відкриті. Ми якраз для цього ми це створили, і хоча в нас була можливість запрошувати виключно там коміків перевірених часом, ми спеціально принципово залишаємо формат відкритим, щоб приходили нові, щоб нові могли підрости, вирости, спозоритися чи отримати свої заслужені аплодисменти. Марія, давай ще раз нагадаємо глядачам, куди можуть люди прийти, спозоритися або не спозоритися, зрештою, де зареєструватися. Ми щомісяця оголошуємо це в соцмережах, просто стежте, будь ласка, ми доволі багато даємо інформації, проте наступний стендап буде 12 травня, можете вже готуватися до нього, морально налаштовуватися. Звісно, що участь безкоштовна. Невеличка заявка, проте просто як ми, щоб ми знали, як з вами зв'язатися, сконтактувати. Ну, в принципі, можливо, я після 5 травня, можливо, до вас і прийду, залежить від того, як відбудеться фестивалі. Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали. Насправді бажаємо вам файних ранків, всього найкращого і позитиву вам ще більше у житті. Спасибі.